Сьогодні в Харкові ховатимуть шосту жертву смертельної аварії Діану Берченко. Напередодні 24-річна дівчина померла в лікарні, так і не прийшовши до тями. Лікарі кажуть, організм просто вже не мав сил боротися. Сестра Діани Оксана Євтієва після аварії вже отямилася, проте досі в тяжкому стані. Друзі збирають гроші на лікування та реабілітацію для дівчини. Просять справедливого покарання для винуватців ДТП. Ребят это не вернет, и родителям от этого легче не станет. Но тем не менее мы надеемся на справедливое решение, и что все-таки виновные, ну, должны быть наказаны. Для примера другим. У нее были многочисленные переломы, разрыв легкого, у нее была тяжелейшая черепно-мозговая травма, уже начался отек мозга. Врачи делали все, что они могли, но